нема заперечень, щоб звернутися до президента про звільнення керівника райадміністрації. Я так розумію, що мова йде не тільки про керівника райадміністрації. Фактично ця схема покривається і правоохоронною системою, і органами державної виконавчої влади, і керівниками райадміністрації, і Служба безпеки, і прокуратура. Тобто це організоване злочинне угрупування, до складу якого входять як бандити, так і ті, які носять погони. Тому, Арсен Борисович, разом з Державною фіскальною службою ви оперативно працюєте, і буде абсолютно правильно, коли буде створена одна єдина слідчо-оперативна група. Давайте залучимо туди також представників Служби безпеки України, щоб притягувати до відповідальності як за незаконний видобуток бурштину, так і порушувати кримінальні провадження і притягувати до кримінальної відповідальності посадових осіб правоохоронної системи і відповідних адміністрацій за покривання і безпосередню участь в організованому злочинному угрупуванні по видобутку бурштину.